от прохождения государственной квалификационной комиссии до продления действия документов. Все эти услуги теперь оказывают в одном здании. На Грушевского открыли первый в Украине центр обслуживания моряков. В планах сделать так, чтобы все услуги в сфере морского и речного транспорта предоставлялись под одной крышей. Открытие центра – продолжение реформы морской отрасли, в рамках которой создано новое госпредприятие «Морречсервис». Було створено новий реєстр, перенесені всі дані, створені реєстри інспекції дипломування моряків, відповідні програми тестів, здачі тестів. Потім залишилось зробити майданчик, де всі ці послуги будуть надаватися. От і створили державне підприємство «Морречсервіс», яке замкнуло на собі всі 75 видів послуг, в тому числі адміністративних, які надає морська адміністрація. І на площадці таких сервісних центрів, де можна онлайн подати документи, де можна прийти подати документи в прозорій черзі, отримати послугу, яку ти бажаєш, це стало от можливим на сьогоднішній час. До конца года планируют запустить еще 3 сервисных центра в Измаиле, Херсоне и Мариуполе, а также открыть онлайн-кабинет клиента, которым смогут пользоваться моряки и судовладельцы. Всего за 3 года в Украине хотят запустить таких 14 центров.